that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it in a sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Пробиває з м'ячем Денисов, віддає на Олійника, Олійник передачу у центр. Ну ви знаєте, тут лише мені здається, трошки зрости не вистачило для єдиного нападника Романа Зузу. Все правильно робив, але тут треба відмітити гру захисника. Вже відчував він партнера, навіть не піднімав очі і правильно відчував, саме там перебував Роман Зузуля. Ну що ж, могли принаймні двічі у другому таймі робити на дуже. Crossing, and this will be looks good.